Вітаю вас в ефірі «Жіноча політика». Моє ім'я Анна Симоненко. У новому 2014 році харків'яни вже відсвяткували Різдво Христове та Свято Хрещення. Про найважливіші православні свята і події розпочатого року поговоримо сьогодні з керуючим Харківської єпархії Української православної церкви Київського патріархату єпископом Митрофаном. Вітаю вас, владико Митрофан. Дякую. Для того, щоб ближче познайомитися з нашим гостем, пропоную переглянути короткий сюжет. Правлячий архієрей Харківської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, єпископ Харківський і Богодухівський Митрофан, в миру Володимир Бутинський. Народився у Львівській області, закінчив у Львові духовну семінарію. У 2006 році рукоположений у сан диякона, далі у сан священника. Зарахований у клір Тернопільської єпархії, призначений священником Кафедрального собору Різдва Христового міста Тернополя. У тому ж році приведений у клір Київської єпархії та призначений штатним священником Свято-Андріївського кафедрального собору міста Києва. Наступного року пострижений в черничний чин з іменем Митрофан на честь святителя Митрофана, патріарха Константинопольського. А ще через рік призначений благочинним свято-михайлівського Видубицького монастиря міста Києва. У 2009-му возводиться в сан ігумена. У 2012-му стає намісником свято-георгіївського чоловічого монастиря Рівненської єпархії. Минулого року зведений у сан архімандрита та обраний на єпископа Харківського і Богодухівського. Має диплом магістра богослів'я, а ще юриста. Викладає у виші. Владико Митрофан, дякую, що погодилися стати героєм нашої студії. Ваш життєвий шлях із самого дитинства пов'язаний із релігією, служінням. Проте по життю так сталося, що ви служили по усій Україні. Скажіть, яка сторона нашої країни для вас найпривабливіша? І чим вас приваблює Харків? Що відчули, коли дізналися, що поїдете працювати до першої столиці? Ну, моє дитинство почалося справді з Західної країни, тому що я народившись там. Мої батьки з дитинства мене привчили ходіння до храму, тому що моя мама працювала при храмі. З дитинства я перебував в ньому, потім пізніше зростав, коли я повів своє самостійне життя, я зрозумів, що церква – це моє життя, і прийняв таїнство священства. Я був служив на Західній Україні. Скільки потім... років вам було на той час? 28. 28 років. Я був переведений в Київ, і потім я, як був неодружений священик, я зрозумів, що монаше життя – це моє життя. І я написав прохання у Михайлівський Золотий архімонастир міста Києва, був зачислений туди послушником, якби, і пізніше я прийняв постриг. І після року, як вже сьогодні було сказано, я був переведений в Видобицький монастир, це є найстаріший монастир міста Києва. Будучи ще тоді благочинним монастирем, ми святкували 940-ліття монастирю. Ну і потім священний синод, святіший патріарх Київської всієї Русі України, Філарет, було мене переведено у Рівненську єпархію на козацьку могилу. Скажіть, от там трохи часу, тільки звикаєте до якогось місця, треба їхати знову. Якось ну, це моя така думка, що Господь, коли бачить, що хтось працює і розвиває і монастирі, тому покликав мене на служіння і вище, і далі служіння. Тому і от минулому році, 13-му, 27 липня, синод на чолі з святішим патріархом Філаретом мене покликав на служіння на єпископську кафедру міста Харків. Тоді, будучи я ще архімандритом, 25 серпня була моя єпископська херотонія і 12 вересня я прийняв Харківську єпархію. Які відчуття з цим пов'язані? Я думаю, що пригадуєте, так, на сьогодні? Ну, що звичайно, ми, ну, ніхто, будучи архімандритом, десь ми не знаємо, чи ми будемо єпископа, чи не будемо, і яка нас доля чекає. І коли я побачив рішення синоду, що я призначений на Харківську кафедру, я дуже зрадів, тому що мені це місто дуже подобається. Я вперше завітав це місто в 99-му році,
Потім я приїжджав сюди на конференцію університету внутрішніх справ і ну, з радістю і з приємністю я прийняв цю кафедру. Якщо трохи звернутися до політики, от захід і схід країни, на вашу думку, чи поєднані вони сьогодні? Адже у нас в Україні відбуваються події усім відомі, Євромайдани, і вони так чи інакше розколюють країну. Ну, звичайно, тому що Київський патріархат існує і на Західній, і на Східній Україні. На Західній він більш потужніший, на Східній поки що він найменший чисельності є парафії, але Господь один, віра одна, і політичні якісь моменти нас ніколи не повинні розділяти, тому що ми є всі мешканці нашої області, нашої країни. Вже півроку ви очолюєте Харківську єпархію Української православної церкви Київського патріархату. Якщо підбити підсумки цієї діяльності, чи задоволені ви собою у цій ролі? Звичайно, тому що пішли здвиги єпархії. Коли я вперше приїхав, ну, звичайно, воно важко було, бо після західних єпархій наша Харківська єпархія поки що є найменш чисельністю. Але в майбутньому ми будемо зростати, тому що у нас є вже виділене місце під кафедральний собор. Ми вже отримали акт на землю, завдякуючи нашій харківській владі. І ми будемо розпочинати розвиток нашої єпархії, тому що теж українці живуть, і вся Харківська область, якби перша столиця України, вона є теж україномовною областю, хоча там і російська мова є спілкування. Але є і прихожани, які хочуть, щоб була українська мова богослужіння, і тому будемо з часом розвиватися. Що стосується Московського патріархату, чи спілкуєтесь ви з церквами Московського патріархату, якісь стосунки існують, чи ви самі по собі, вони самі по собі? Ну, на даний момент, так вами було сказано півроку, але 4 місяці я тільки перебуваю на кафедрі, я ще якби не встиг зі всіма познайомитися, вже різдвяні от привітання я розсилав всім конфесіям, і московського, і автокефальним владиці Афанасію, і римокатоликам, греко-католикам. Тому, як Господь нам говорить, що Господь є сам любов, тому ми повинні один одного любити, поважати і шанувати, і ну, якби в мірі злагоди любові проводити спільне служіння на цій славній слобожанській землі. У переддень Різдва я знаю, що ви очолили усенічне бдіння, і воно якесь особливе. В чому його особливість була цьогорічна? І взагалі Різдво, як відсвяткували цьогоріч? Ну, це було перше моє Різдво як в архієрейському сані, так і в сані на Харківській кафедрі. Воно було для мене радісне і величне, і таке з трепетом на душі, тому що вперше я звершив богослужіння різдвяне в сані єпископа. І найбільше було приємно, що, будучи тільки 4 місяці на кафедрі, побачив, ну, радість на своїх очах я побачив, тому що прихожан, дуже було багато прихожан. А коли для єпископа, який є відповідальністю не тільки перед Богом за себе, але за цю паству, за цю єпархію, яку я очолюю, це найбільша вдяка, і я думаю, від Бога те, що була дуже велика кількість прихожан. І це найбільша радість для духовенства є. Тому у нас є сюжет, як харків'яни святкували Різдво цього року. Давайте подивимось. Син Божий народився. Калядуємо в метро, по квартирам ходим, на площади калядовали. Кто деньги кидает, кто пирожками угощает, шоколадками. І самое главное, это у людей радость на лице, улыбки, счастье. До виконання обрядових пісень колядники ретельно готуються. Одні речі шиють, інші беруть на прокат. Накалядували ми 900 гривень. Это хорошо. Это хорошо, что накалядовали столько. А по квартирам люди угощают шоколадками, конфетами. Даже были случаи, когда нас приглашали за стол, и мы с хозяевами сидели, отмечали тоже Рождество. Різдво Христове – одне з головних християнських свят. Закінчується 40-денний піст, і віруючі відзначають народження Ісуса Христа. На столі мають бути 12 пісних страв, як було 12 апостолів. До свята храми прикрашають ялинковими та хвойними гілками, а ще – вертепом. По-слав'янськи це слово означає «печера». Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос по своїй плоті родився не в дворці, не в замку, а родився в пещері,
там, где находились животные. Место выбрано не случайно. Господь пришел в смирении, не в каких-то чудесах, не в золоте, не в дворце, родился в смиренном месте. А от за народную традицию на Різдво носят вечерю своим хрещеним, едят кутю и співают колядки. Хорошо колядует. А помнишь, бывало, и мы с тобой. Колядки исполняли 2 недели. Вот в течение всех этих праздников, когда вот начиная со свят вечера 6 января по новому стилю, по 20 января, когда говорили, что это день, когда выгоняют кутю с покоти. Завершуються різдвяні свята хрещенням, коли віруючі пірнають у проруб і святять воду. Та є й інші звичаї, від яких церква застерігає – святкові ворожіння. Сужений ряжений, прийди ко мені ужинати. Зазирнути у своє майбутнє люди прагнули з давніх часів. У святочний період ворожили, використовуючи дзеркала, свічки, папір та інші підручні засоби. Сільськогосподарські роботи вже закінчувалися, а якісь роботи по дому ніколи не прекращалися. І тому молодь, в общем-то, освобождалась від цих робот і займалися тим, що намагалися розвлекатися таким образом. Ця традиція зародилася ще до християнства, прийшла до нас із язичництва. Окрім ворожіння на врожай та погоду, важливим для дівчат було знати, хто суджений. Кать, знімай ботинок, гадати будемо. Клас! Ура! Проте бували і сумні випадки, коли після невдалого ворожіння люди накладали на себе руки. Тих, хто все ж намагався відкрити завісу таємничності, відраховували до грішників. Проте нічого поганого у ворожіннях не вбачають психологи, впевнені. За допомогою вдалої ворожби люди прогнозують своє життя на дива. Тим не менше, церква ставиться дуже суворо, так, до ворожіння, вважається, навіть якщо жартівливо, так, цікавляться своїм майбутнім, то це гріх. Чому так ставляться до ворожів? Знаєте, кожному, практично щорічно кожному священнослужителю приходиться відповідати на ці запитання, ваші відповіді давати про ворожіння, особливо на свята. Церква Христова категорично забороняється, і навіть є 61-е правило 6-го Вселенського собору. Я хочу його зачитати, що ті, хто вдається до чарівників або іншого подібного, щоб дізнатися від них, що буде майбутнє, згідно з колишніми отцівськими, про них постановами підлягають правила шестирічної епітемії. Тим, хто залишається в цьому і не відкидає таких згубних язичницьких вигадок, визначаємо зовсім відлученими бути від церкви, як велить священні правила. Тому що ці всі ворожіння, навіть якщо ми їх називаємо ігрою, там десь хтось там собі жартує чи там вважає справді як грою, це воно є, все рівно воно несе якийсь певний відбиток. Тому що є різні ворожіння, є, що потрібно зняти хрестик з тіла, якби дати можливість більше спілкування з дияволом. А навіть отаке ворожіння, як відкрити там книжку на якійсь сторінці, так, і подивитися абзац, це теж вважається, не повинно, не потрібно так робити. Ну, забороняють для того, щоб, коли людина хоче щось більше знати, вона хоче поставити себе на місце Бога. А ми бачимо от перші люди, які хотіли перше ворожіння, якби на місце Бога, це перші люди, які теж спокусилися, хотіли знати добро чи зло. І ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося, що було вигнання їх із раю. Адама і Єву. То виходить, взагалі не можна забігати наперед, прогнозувати чи планувати своє життя? Абсолютно, тому що ми бачимо, навіть якщо ми десь там зайшли наперед, побачили, і нас доля якась чекає, нас нещаслива, там якась погана, і ми живемо з тим же, що ми очікуємо якогось поганого приходу чи закінчення свого якогось поганого життя, чи якесь недобрити. Тому людина не повинна знати, Господь сотворив людину, дав їй свобідну волю, і людина повинна вдаватися тільки на волю Божу, і Господь краще знає від нас, наше майбутнє. Зрозуміло. Ще одне велике свято – хрещення Господнє. Багато людей сприймають цей день як привід за компанію, як данину моді, пірнути, після цього зігріваються алкоголем.
аби не захворіти. Що про це думає церква і як взагалі правильно занурюватися, як себе готувати до цього і згідно до православ'я, як це повинно бути? Ну, теж на зараз дуже така в християнстві пішла дуже велика мода. На Йордан окунатись, на Паски святити. Багато є, що не постяться, кутю там варять, готується, чи Пасху освячують. Людина теж повинна це усвідомити, що якщо вона робить це справді з вірою, готується до того, поститься з молитвою, і вона вірить, що це для неї є якби спасіння, і чи є побажання, яке вона хоче, ну якби окунувшись, вона хоче отримати якісь ласки Божі з вірою Бога. Це є добре. Якщо людина просто як на показ іншим, так, показ іншим, що я там сильніший, я здоровіший, я можу от перед всіма окунутися в холодній воді, тому що не кожен може це зробити, бо йорданські дні бувають, йорданські свята бувають морозені. Тому це є просто, воно не потрібне ні до кого, і навіть святий апостол теж в своїх посланнях пише, що ми повинні любити свої тіла, тому треба підготовитись. Морально підготовитись фізично до окунання. А таке окунання, як нас, можливо, проходить, що там окунувся, показав, що я там міцний, потім йти зігріватися алкогольними напитками. А це, потім ще фотокартки виставляти у соціальних мережах. Ну, це вже є не для себе, це не є для віри, це от справді цей показ на люди, от, які я є. Зрозуміло, таке ставлення. Незабаром Великий піст. Знов таки, багато людей обмежують себе лише в їжі, теж як данину моді, як дієту, і розповідають усім, я ж, у мене ж піст, я там не їм того, не їм того. Великий піст, що він насправді під собою, що йдеться, і які обмеження мають бути, окрім обмежень в їжі, бо треба ще й думки, так, якось свої налагоджувати. Ну, звичайно, переживши Різдвяні і Йорданські свята, ми готуємося вже до Великодних свят, тому що через місяць, там більше місяця нас наступає Великий піст, початок Великого поста, він починається в цьому році 3 березня, закінчується 20 квітня. 20 квітня Пасха цього року. Пасха цьому. І найперше, що це є найбільший і великий і строгий піст. Людина себе повинна найперше підготовлювати до Пасхи, до зустрічі Воскресіння Христового, який постраждав за нас, який взяв всі гріхи наші, пішов на хрест, на розп'яття, який перетерпів це все, був похований і воскрес на третій день. Ну, люди теж повинні себе підготовлювати в строгому пості. Ну, у нас заключається в тому, що повинні люди поститись, не вживати там м'ясну страву, не вживати молочну страву, але теж святе передання, святе писання пише, той, хто може поститись, нехай постить, і той, хто не може поститись, хай не постить. Ну, саме головне в Великому пості, я думаю, те, що не їсти один одного. Не їсти один одного. Можна не поститися вагітним, так? Тим, звичайно, хто годує. Звичайно, старшим людям, вагітним, той, хто військовослужбовцям годує. Військовослужбовцям теж можна. Ну, звичайно, тому, хто при виконанні обов'язків, він не може. Бо і теж, якщо навіть вони дають таку їжу, вони повинні з'їсти з молитвою, помолившись, і ну, якби не бути осудком інших людей. Щодо не показувати піст, що я от я пощу, всім показувати, не бути фарисеєм цьому всьому. І, ну, головне в душі і не їсти один одного, як я вже казав. Що стосується обмежень, це ж не тільки їжа повинна бути. Там ще не кожен знає, що потрібно там жінку спати у різних кімнатах, так? Чи щось таке, палити треба кидати і алкоголь вживати, бо для багатьох це залишається невідомим. Які ще існують обмеження? Ну, найперше, щоб людина з чистою душою і з чистим серцем себе підготовлювати. Тобто, якщо от я буду поститися, але щось десь недовиконаю, але духовно буду за це вибачатися, то так можна. Ну, це є на це таїнство сповіді і святого причастя є у нас. Перед Великою Пасхою прийти, головне – очистити свою душу. Владика Митрофан, цьогоріч Пасха вже звучало, що 20 квітня. Минулого року 5 травня, так здається, була. Як так виходить, що кожного року різна дата, як враховувати взагалі? Ну, завжди вираховують перша неділя після повного місяця.
І теж є обмеження, що десь приблизно 21 березня по першу половину травня місяця. Якби найраніша Пасха нас ми кілька років назад святкували 4 квітня найраніше, а зараз була найпізніше, це було 5 травня. Ну, воно вираховується якби від першої неділі після повного місяця. Отакі правила є. Добре. Часу дуже мало залишається. Хотілося б від вас ще почути плани Харківської єпархії, Української православної церкви Київського патріархату на 2014 рік. І, власне, ваша діяльність на що буде в першу чергу направлена? І, можливо, якісь будуть новації, якісь ініціативи ви з своїм приходом принесли? Ну, найперше у нас буде, в цьому році ми плануємо закладення фундаменту під кафедральний собор, тому що у нас в Харківській єпархії на даний момент немає кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату. Земля вже у нас є виділена. Найперше, це побудова храму. Ну, коли буде закладено? Я думаю, що десь в пасхальні дні. Ну, якби храм вже є поставлений на цьому місці, тільки буде закладення фундаменту. І, ну, прожити рік цей 14-й в мірі, з лагоді, з любові, з харківчанами, з Харківської області жителями, ну, і з представниками інших конфесій. Я вам дуже вдячна, що стали гостем нашої студії. Усього вам доброго. До побачення. Дякую. До побачення. Такою була жіноча політика цього дня. Усього вам найкращого. До зустрічі наступного тижня. Побачимось.